Нам треба більше таких подій, треба більше таких подій в Україні. Я насправді так, останні 8 років хожу по конференціях і розповідаю про те, що з нами сталося 8 років тому, і в останні пару років я вже вирішив, що про це розповідати ніколи не буду, буду казати, ну там ізоляція в Донецьку почалася, але це не важливо, зараз дивіться, як багато всього ми робимо. На жаль, не вийшло. І знову мені доводиться розповідати всю історію про ізоляцію, про захоплення, про тюрму і так далі. Але я думаю, що всі, хто тут знаходиться, насправді знають багато про це. Про це фонд ізоляції був створений в Донецьку в 2010 році на території заводу ізоляційних матеріалів. Протягом 4 років ми там робили багато величезних проєктів. Я насправді дуже радий, що тут є велика кількість людей, яка у нас і ці проєкти створювала, і брала участь в цих проєктах. І взагалі велика родина ізоляції, вона досягає дуже далеких кутків українського культурного сектору. І в 2014 році ми були одні з перших організацій, яку російські бойовики захопили і перетворили на так звану нелегальну в'язницю. І, на жаль, вона досі залишається такою. От зараз ми тут сидимо, а в Донецьку в ізоляції все, що відбувається, тортури, там тримають людей. І це завжди дуже важко собі уявити і про це думати. Ми з тих часів багато всього робили і відкрили креативний хаб в Києві, робили проєкти в Україні, на сході України, за кордоном, на різні теми. Це 8 років величезної теж роботи культурної, пов'язаної з креативними індустріями і так далі. І пару років тому ми зайнялися безпосередньо роботою з децентралізацією. У нас з'явився наш автобус, який мандрував в маленькі міста по всій Україні, створював там разом з місцевими культурними осередками різні програми. І в минулому році ми фактично переїхали в місто Солидар, де планували відкрити новий центр культури на базі колишнього будинку культури. Але, на жаль, цього не сталося, тому що будинок культури було знищено бойовиками Російської Федерації, фактично регулярною армією Російської Федерації. З 24 лютого ми переключили всю нашу активність на допомогу різного рівня, різним організаціям. І справа в тому, що у нас цього року мала бути велика кількість різних проєктів, включаючи великий проєкт «Солидарі», але не тільки. І всі ці гроші ми вирішили використати для того, щоб підтримати спроможність українських культурних гравців. І не тільки культурних, насправді, дякуючи нашим зв'язкам, які ми побудували під час децентралізації, ми змогли побудувати нові відносини з ОТГ, з різними громадами українськими, які ми зараз безпосередньо допомагаємо гуманітарно. Це фінансує місія Євросоюзу в Україні. Ми безпосередньо втілюємо цей проєкт. І я дуже щасливий, що у нас є на це спроможності. Багато цих громад отримує підтримку, в тому числі для того, щоб приймати переселенців у себе. Але частину грошей ми все ж таки залишили собі на культурні потреби і робимо і культурні проекти в Європі, де розповідаємо про те, що відбувається в Україні. Робимо різні проекти з підтримки України в організаціях Європейського Союзу, особливо навесні, влітку ми проводили велику кількість подій разом з нашими партнерами, з мережею культурних центрів Трансєвропхаліс, і всі ці центри проводили у себе різні події з фандрейзингом, з збором коштів для українських волонтерів і так далі. Це, мені це, здається, теж було дуже важливо. Ну і безпосередньо підтримка культурного сектору у вигляді грантів, у вигляді програм підтримки спроможності і так далі. Дякую. Наша наступна спікерка сьогодні ввечері приєднується до нас онлайново. Це Божена Пеленська з мистецького центру Gem Factory у Львові. Божено, вам слово.
Добрий вечір, чи мене добре чути? Ми чуємо вас, так. Так, я одразу хочу перепросити, тут я знаходжуся в кав'ярні, яку я знайшла поруч дому, в якій є генератор і електрика, а вона тут запакована людьми і дітьми, тому на фоні, напевно, постійно відчуватиметься якийсь шум. Я всім доброго вечора, мені дуже шкода, що я не змогла доїхати до Варшави. І не присутня фізично, але бачила впродовж дня близькі і знайомі обличчя. Що коротко розкажу про інституцію, яку я представляю, Gem Factory Art Center у Львові. Ми йшли до великої цілі інавгурації нашої інституції, яка мала відбутися цього року в серпні. Ми планували п'ятимісячну програму, якою хотіли відкрити наш центр. От була кураторська група, двоє з яких присутні, і Катерина Буданов, і Ксенія Малих були двоє з п'яти кураторів, з якими ми співпрацювали. І програми, невеликі проекти та програми, які ми реалізовували, починаючи з 17-го року і загалом розвиток цілого проекту з 15-го року. 24 лютого, так як і багато всього, просто зупинилося усі процеси, які усі планування, все очевидно, все призупинилося. Після лютого, після 24 лютого, як і багато інституцій тут у Львові, що було дуже очевидно, оскільки Львів став таким своєрідним хабом, більшість команди і простори перетворилися на своєрідний гуманітарний хаб. Я не буду на цьому зосереджуватися, я думаю, що тут звучали вже багато різних історій. Наша доволі подібна на інші. Я би хотіла кілька слів розказати про наші проекти і програми. Будучи приватною інституцією, так як нас оголосили, в нас була такий привілей тої гнучкості і можливість перепланувати наші програми і проекти так, як нам видавалося це актуальним і потрібним. Через два місяці після початку повномасштабної війни ми створили програму «Митці у війні», «Artists in War», яка триває й досі, і реалізація цієї програми триває й досі. Це ми поставили собі за мету підтримати митців, які потребували цієї підтримки. І ми давали гранти, індивідуальні гранти і на створення робіт. Нам за два тижні подалося понад 500 митців, але наша спроможність і донати, завдяки яким ми надавали стипендії, не була такою великою. Це була фактично перша така програма, яку нам вдалося перепланувати і актуалізувати. Інша програма, яку ми нещодавно запустили, ми назвали її «Навігація». Вона також пов'язана з тим, із підтримкою митців, які переїхали до Львова після повномасштабного вторгнення. У нас 17 візуальних митців, які були відібрані, які подалися на програму. Ми впродовж двох місяців створили таку інтеграційну програму знайомства з локальними інституціями. Ми пропонуємо також лекторії, гранти і можливість створити роботу. Один з просторів ми перетворили на майстерню, де митці можуть працювати.
І користуючись нагодою, можу заанонсувати, що матимемо невеличку поп-ап виставку 22 грудня, хто буде у Львові або зможе приїхати, то я запрошую. Якщо узагальнювати і що відбулося після війни, то відбулася величезна переоцінка усього, і ми, я особисто і мої колеги просто відчували цю потребу робити те, що є важливим сьогодні, і те, що пов'язане з як ми, як інституція, можемо підтримати людей, які більше постраждали чи потребують цієї підтримки сьогодні, як найбільше. І практично більшість проєктів і програм, які ми продовжили і почали реалізовувати, як в театральному мистецтві, так само і візуальному, була пов'язана тим чи іншим чином з сьогоднішньою ситуацією і з людьми. Вона була спрямована або на підтримку середовища митців, або на поширення інформації, поширення творів, які ми могли презентувати, участь у різноманітних виступах та конференціях. І може на сам кінець я лише хотіла би зазначити, це, мабуть, далі звучатиме це питання. У мене особисто, як особливо останнім часом, відбувається така своєрідна реакція на все, і я собі постійно повторюю, що потрібно долати цю німоту і долати цю мовчанку, бо сьогодні цей стан і це відчуття себе на найлегше просто робити і не артикулювати того, бо направду, відверто кажучи, це сьогодні доволі складно. Дякуємо Божені за це представлення і продовжуємо долати німоту. Я тепер прошу Олександру Осадчу з музею Харківської школи фотографії розказати про вашу інституцію. Доброго вечора всім. Сподіваюсь, мене чутно. Good afternoon. I hope you can hear me. Дякую, спасибі. Слайд на екрані. Ну, перше, насправді, дійсно, ця подія, вона є унікальним шансом і для самих інституцій, спільнот поставити собі питання, ким ми є на даному етапі. І, можливо, іноді відповіді на ці питання не будуть всіх задовольняти. І в спілкуванні такому з колегами завжди бачиш якісь моменти, де і тобі з'являються орієнтири, на що потрібно звернути увагу. Тому це дійсно дякую організаторам за таку можливість зануритись у цей процес. Про музей Харківської школи фотографії, або МОКСОП, як ми зробили цю абревіатуру Museum of the Harkiv School of Photography, як ви бачите, ми функціонуємо як громадська організація, але чому я не опинилася в попередній панелі? Тому що, власне кажучи, основою нашого музею є приватна колекція. Колекція, яку створив фотограф Сергій Лебединський. І, власне кажучи, ми про себе заявили ще в листопаді 2018 року, і вже фактично 4 роки, як намагаємося здійснити той проєкт, про який постійно говорилося, про які ідеї, які були в повітрі, але за всі десятиліття незалежності України у нас так і не виникло музею фотографії. Подивитися на ситуацію в Литві, в Польщі, в Чехії, всі країни з осмисленою культурною політикою, вони мають свої музеї фотографії. А при тому, що Україна дійсно є одним з потужних центрів розвитку цієї практики, ми досі не наважилися, не спромоглися, як і
створити власний музей сучасного мистецтва допоки, так і музей фотографії сучасної, він лишався якоюсь такою потребою, яка назрівала, і Харків як один з центрів, де ця практика була культуроутворюючою від 60-х років, він просто вимагав, він кричав про цю пустку, щоб необхідно дійсно щось робити з відсутністю подібної інституції. І, власне кажучи, Сергій, він під час своєї практики, під час комунікації з колегами фотографами, він бачив ті тонни архівів, які залишаються на поличках, покриваються пилом, і час, який спливає, який потрібно якось трохи призупинити і зберегти ці архіви, воно його підштовхнуло до початку колекціонування, і, власне, у 18-му році зібралася команда з фотографів та мистецтвознавців, Сергій як фотограф, Владислав Краснощок як його партнер in crime, друг і також художник, який є учасником групи ШИЛ. Окрім, власне, от це як приклад сторінки нашої бази. Окрім цього, звичайно, що колекцію потрібно якось осмислювати через виставкову діяльність, оскільки ми не мали свого виставкового простору, то ми працювали на партнерських зв'язках з різними інституціями і в Києві, і в Одесі, і в Харкові в нас була фантастична партнерство з галереєю Камін, яка, на жаль, була вимушена закритися ще навіть до початку ескалації. І окрім цього, звичайно, що ми розуміємо, ми створили десь 8 проєктів виставкових, це небагато і немало, судячи з того, скільки ресурсів наявні в нашому розпорядженні. Ще така ремарка. Звідки і як фінансується музей? Сергій, окрім того, що він є фотографом, він є інженером. І його родина, і він залучені у родинному бізнесі. І, власне кажучи, все існування музею, воно фундується, воно фінансується цим бізнесом. Відповідно, можливо розуміти, що ми маємо масштабуватись відповідно до тих можливостей, які надаються нашими діяльностями поза музеєм. Оскільки жоден з нас в команді не сфокусований прихильно на музейній діяльності, ресурсоутворюючою для нас, там для Сергія є бізнес, я викладала довгий час в Харківській державній академії дизайну і мистецтв, Надія працює над своєю докторською роботою, але ця ідея музею, вона настільки підбурхувала нас, що ми дійсно вкладаємо весь свій час поза цими видами діяльності в його підтримку. І оскільки ми не можемо повністю концентруватися на програмній, структурній діяльності, от у нас заплановано стільки виставок, заплановано стільки книг, то ми охоче відгукуємось, коли до нас звертаються за інформацією і за матеріалами. Власне кажучи, ми значну кількість робіт позичали на виставкові проекти і до Литви, і до мистецького арсеналу, і співпрацювали з Одеса Photo Days, і з Айзон співпрацювали, проводячи там виставку після отримання премії Bird in Flight. Тобто це момент, коли ми мислимо музей як той фонтан, з якого може черпати кожен, хто дійсно хоче долучитися до фотографії. І ми дуже відкриті в цьому плані до аспектів діяльності такої партнерської. І, безумовно, що як ще можна презентувати українську фотографію найбільш зручним і ефективним з нашого досвіду форматом виявилася видавнича діяльність. Ми займаємося публікацією як візуальних видань, як фотокниг, так і досліджень, присвячених історії української фотографії. Власне кажучи, одна з цих книг, яку ви бачите зараз на екрані, переклад української камери Люциди, яку зробила Олена Червоник. Це той проект, яким ми дійсно пишаємося, що ми спромоглися його завершити з початку ескалації.
Книгу мали почати друкувати о 8.30 24 лютого. Ми її надрукували 7 квітня в Києві. Наші видавці Ілля Тетяна Жикалова, вони просто герої і дійсно спромоглися в такий непростий для Києва особливо час це здійснити. І надалі в нас основна частина тих проєктів, над якими ми працюємо сьогодні, вони якраз пов'язані з завершенням, з підбиранням тих розпочатих хвостів. Так, ми готуємо переклад Бен'яміна, ми готуємо переклад Сюзан Сонтаг, ми готуємо кілька видань, які додадуть до української гуманітаристики. А ми сьогодні, в першій половині нашої бесіди, асамблеї, про освіту і про необхідність доповнення освіти дуже і посилення дуже багато говорилося, тож ми сподіваємося, що зможемо до цього долучитися і якимсь чином в такому, якщо Катя казала, що, здається, Радченко казала, що всі ніби пришвидшились, то в нас є відчуття, що ми трохи зменшили темп, але це темп зменшений для енергозбереження, і оскільки музей, він не потребує поспіху, він не може створюватись швидко і з питань актуальності. Тому ми we take our time, ми беремо свій час для того, аби робити все якісно. Не забуваємо, що Божена Паленська в нас там на дизельному генераторі, і взагалі залежить від того, чи ще в цьому кафе є місце і світло. І я передаю слово до Києва. І онлайн до нас долучається Ксенія Малих із Пінчук Арт-Центр. І прошу, Ксеню, вас представити себе і свою інституцію. Добрий вечір. Сподіваюсь, ви мене чуєте. Все добре, так? Зараз безпосередньо з Пінчук Арт-Центру з вами говорю. Сподіваюся, ви бачите слайди. Я, якщо говорити про те, як змінився зараз фокус, то на відміну від нашої колежанки Саші, можу сказати, що ми пришвидшилися дуже сильно за останній час. І після 24-го... Ксеню, якщо йдеться про слайди, то ми ще нічого не бачимо. Ага, я перепрошую. Так. Я не знаю чому, ладно, я тестувала, і мене виходило. Ага, так. Це просто, я перепрошую, це для мене просто не звична програма. Все добре. О, тепер починається. Так, бачимо. Чудово. Тож, і наші швидкості, вони в основному направлені на міжнародне представлення наших проєктів, звісно, українського мистецтва. Тож, зараз ми з літа, ми повернулися до такої звичної інституційної роботи, тобто ми робимо виставки, і навіть зараз ми робимо планову виставку, виставку номінантів та номінантів премії Пінчук Арт-Центру. З літа ми почали свою діяльність виставкою, яку я трошки пізніше вам покажу, а от прямо зараз відбувається виставка в Кьольні, яка називається «Worth Fighting For», і вона в партнерстві з музеєм антверпенським «Мупа». І це виставка зараз триває, і ще буде тривати, мені здається, тиждень. Тож це такий у нас додався, як я його називаю, міжнародний відділ, який працює зараз паралельно. Тобто ми робимо те, що ми завжди робили, те, що було заплановано, і ще паралельно робимо багато міжнародних проєктів, які презентують українське сучасне мистецтво, а також є у нас і такий тепер документальний напрямок, який ми також постійно зараз підтримуємо. Ось ви також бачите кадри з Кьольнської виставки, тут ми бачимо роботу Лесі Хмельменко, праворуч Олексій Сай. Тут ми бачимо Владу Ролко. Тож, це те, що відбувається зараз в Кьольні. Вона відкрилася паралельно з Арт Кьольном. І там ми теж підтримували українських художників, щоб вони там були виставлені. Тож, основна зміна, яка відбулася після 24-го, це швидкість, як я вже казала, а також підключення всіх соціальних зв'язків, які в нас були напрацьовані до цього. Тож, ми намагалися стимулювати інституції міжнародні, з якими у нас є партнерські стосунки, або просто зв'язки. Ми намагалися їх стимулювати, змінити свою програму, знайти місце для презентації українського мистецтва,
мистецтва. І мушу сказати, що нам це вдалося і вдається надалі. Ось виставка, яка відкрилася, це виставка, з якої все почалося влітку, і потім вона переросла в кьольнську версію. Виставка «Коли віра зрушує гори», вона була відкрита в Києві в липні. Вона така чарівність цієї виставки, і мені здається, що вона була можлива тільки в умовах війни, бо вперше сталося таке, що європейський музей дав на експонування частину своєї колекції в Україну, де йдуть військові дії. І це, звісно, те, на що ми ніколи раніше не могли розраховувати, те, що було дійсно більше, ніж партнерством, а якимось знаком про те, що нам довіряють, в нас вірять і вважають, що такий жест прийняття України в європейській родині, він своєчасний, і оце партнерство, звісно, дуже нас надихає і підтримує, тому що це було дуже нелегко з точки зору того, як привезти цю колекцію. Звісно, її не можна застрахувати, тому що від військових дій жодна страхова компанія не страхує, але ми домовились, музей нам довірився, і ми це зробили в Україні, і потім ми наступну версію зараз показуємо в Кьольні. Я вже казала про наш документальний проєкт, це Russian War Crimes. Цей проєкт народився з такої сайт-специфік ситуації в Тавості, бо ми орендували приміщення, яке раніше називалося Russian House, і ми його ребрендили, зробили його таким справжнім Russian House, показуємо те, що Росія справді зараз, яке вона має справжнє обличчя. Тож це такий документальний проєкт, який показує статистичні дані, а також фотографії і відеороботу Олексія Сая, яка спільована з фотографії, які документують військові злочини Росії в Україні. І цей проєкт у нас подорожуючий, і ми його виставляємо в основному в таких політично насичених місцях, як, наприклад, ви зараз бачите на слайді в офісі НАТО в Брюсселі, також він був експонований в Європарламенті в офісі в Брюсселі, і вчора він відкрився в будівлі парламенту в Лондоні. Тож ми постійно намагаємося його робити в правильних місцях в правильний час, для того, щоб тримати цей інформаційний градус, і це теж важливо. Для нас, звісно, це новий досвід, і від початку над цим працювали дослідниці, тобто, як ви знаєте, я керую дослідницькою платформою, таким відділом в інчепер-центрі, який створює архів українського сучасного мистецтва, і нам довелося дуже швидко перекваліфікуватися на тих, хто збирає докази, фотографічні докази, верифікує їх, домовляється з фотографами, створює експозицію, експозиційне рішення, працює як порадник з Олексієм Саєм над відео. Тобто це така абсолютно нова для нас, новий для нас напрям, новий досвід, який теж потребує величезної швидкості і також гнучкості менеджерської, тому що це важко організовувати. Тому що всі ці простори не пристосовані до експонування, ми кожен раз будуємо ці стіни мобільні, друкуємо фотографії, тобто це такий для нас виклик, якщо казати про виклики, крім того, що я зараз сиджу в темному приміщенні в Пінчук-центрі. Також в Базелі цього року була представлена кураторська програма Саші Подрібняк, Даші Шпицової на Лісте. Це була така спеціальна відеопрограма в центрі виставкового простору. Також у нас була відеопрограма спеціальна в театрі Базелю, яку ми представили також під час Базелю. Я не покажу все. Всього насправді було дуже багато за цей час. Це такі хайлайти. А це те, що відбувається зараз. Ми монтуємо виставку номінанток та номінантів. Ось хотіла з вами поділитися теж лайфхаками. Якщо ділитися з колегами, то тут є в нас такий прилад, який ви бачите на слайді ліворуч. Я дуже пишаюся нашою технічною командою, яка його винайшла. Це такий спеціальний возик, який зазвичай використовується для клінінгу.
в цей возик в тазі лежить акумулятор автомобільний. До нього прикріплені металеві конструкції, на які наклеєні LED-стрічки, і таким чином цей прилад він може підсвічувати стіни, підсвічувати простір так, щоб можна було працювати без освітлення. Також, звісно, налобні ліхтарики стають у нагоді, і таким чином ми продовжуємо монтувати, і насправді це такий челендж і виклик кожен день. Ми намагаємося це сприймати як такий квест, тому що кожен новий виклик треба придумувати на нього якусь відповідь, і таким чином ми відчуваємо те, що ми постійно набуваємо нового досвіду. І ось, наприклад, Констранс розміщує роботу під лазерний рівень, і також ви бачите тут іншу модифікацію цієї ж лампи з автомобільним акумулятором, і лазерний рівень заряджається на батарейках. Тобто, насправді, все, що можна монтувати виставки, і ми цим займаємось. І ось, наприклад, процес монтажу Ракаво з налобним ліхтариком так само можна робити. Тож, така коротка презентація того, що в нас взагалі зараз відбувається. І насправді, коли бувають моменти, коли я там не можу дозвонитися комусь з художників, чи я розумію, що хтось може не встигнути змонтувати відеороботу, я просто заходжу в простір монтажу, дивлюся на наших будівельників, які спокійно, не перемикаючись, якщо вимикають світло, вони просто переключаються на іншу роботу, яку можна робити без електроприладів, або вимикають всі свої диволампи, і я дивлюся на них і розумію, що насправді ось воно натхнення поруч, і оце продовження робити мистецтво, оцей процес продовжити робити виставки. Хоча хтось може сказати, що зараз для цього не час, або треба з цим почекати, продовжувати робити те, що ти вмієш, продовжувати давати можливість художникам і художницям робити те, що вони вміють, розвиватися в цьому, можливо, допомогти відрефлексувати щось, а можливо, їхні роботи допоможуть відрефлексувати щось тим, хто прийде на них дивитися. І це те, що допомагає зараз працювати далі. Звісно, наші плани змінилися, і наша стратегія помінялася, і ми вже розуміємо, що наступного року ми будемо працювати інакше. Бо технічні проблеми – це одна історія, а те, що поле змістове змінюється, і ми маємо постійно продовжувати звучати в Європі і у світі. Це додало нам такий цілий відділ міжнародний, який зараз працює, як я вже казала. І ми розуміємо, що не можна зупинятися. І з цього emergency режиму є вихід тільки один – зробити цей emergency режим політикою, зробити його взагалі нормою для себе і зробити так, щоб вистачало ресурсів і у команди, і у нас, і створювати собі маленькі катарсиси у вигляді відкриттів виставок, незважаючи на те, що ми не впевнені, чи буде світло. І, тобто, є дуже багато нового досвіду, за які можна бути вдячним, яким можна користуватися і працювати далі. Дякую. Дорогі колеги, дякуємо за сигнали живого життя, різного ступеня. Зараз перешкоди ми відчуваємо. Я зрозуміла, що підключення Божени зі Львова, Ксенії з Києва має ще додатковий сенс сьогодні ввечері, так? Тому що ми посилаємо свідчення з Харкова, з Соледара, з Києва, Львова, і ви бачите найважливіше. Ви бачите роботу всупереч, роботу наперекір, і оцю соціальну відповідальність оптимізму, яку
яку беруть на себе люди культури, професіонали культури. Це дуже усвідомлений, дуже важливий вибір, це генератор чи батарейки нашої взаємної підтримки і солідарності. Кожен на своєму місці робить те, що вміє найкраще, і разом суспільство продовжує функціонувати, і часом те, що показують, це замість тисячі слів, а часом те, що розказують, допомагає змінити гасло нашого опору, наприклад, від «Stand with Ukraine» до «Win with Ukraine». Я переконана, що ви і є ті, хто допомогли цей дуже важливий перемикач підключити. Чомусь мені це все нагадало, може, тому що ми зараз в центрі Варшави, в палаці Уїздовського, це нагадало мені новелку Станіслава Лема з кінця 60-х років, яка називалася «Едукація цифрання», «Освіта цифровичка». Там дуже важливий сюжет про те, як людина майбутнього, молода людина майбутнього, дістає цю пришвидшену свою освіту, і йому розморожують двох свідків із минулих епох, які мають поділитися якимось надзвичайно важливим досвідом. І один з розморожених розказує таку історію свого життя, що він був музикантом у дуже важливому камерному оркестрі, який грав, не перестаючи, і дуже довго, перед людожером. І цей людожер мав право, мав сміливість, мав, не знаю, що там сказати, потугу час до часу будь-кого із цих музикантів висмикнути і з'їсти. І найважливіше було не перестати грати в цей момент, бо якщо ти перестанеш грати, то ти будеш наступним. І от ну, кінець цієї історії ще більш парадоксальний, ніж ця фантасмагорична сама історія. Тому що коли нарешті чудовисько впорали, так, і йому сказали, навіщо ти робиш це все, що ти робиш, людожер сказав, розплакавшись, що він зовсім не людожер. Він взагалі не любить людятини, і він постійно ригає від цього. І от, мабуть, найважливіший і найіронічніший, гірко-іронічніший аспект взагалі життя і творчості Лема – це те, що він пережив Голокост у Львові. І зараз мені важливо думати так, що ми переживаємо інші злочини проти людяності, інші замахи на самі підвалини людського існування. І в цих екзистенційних ризиках і загрозах ми продовжуємо робити, професіонально робити культуру. Так? Тому у мене до вас запитання про українське культурне поле зараз. Тобто, з одного боку, вам чогось бракує, розкажіть, чого найбільше. Я знаю, безпеки найбільше бракує, але на це ми впливу не маємо. А з того, на що маємо вплив, чого вам бракує найбільше, кого вам бракує найбільше, і як вдається зберігати оці зв'язки понад кордонами у розпорошених своїх командах і нових партнерствах, і як вдається створювати ці нові зв'язки. Я передаю тепер мікрофон Михайлові, який вже дуже довго чекав на своє слово. Дякую. На мій погляд, це те, про що ми сьогодні всі багато говоримо, це час, можливість рефлексії, всі проекти, які створюються, вони реагують на те, що відбувається прямо зараз, і, звичайно, дуже мало часу на те, щоб зробити більш змістовні проекти, які довгий час думати і відрефлексувати те, що відбувається. Але я думаю, що це просто такий час, і в нас these are the times we are living in, and after the victory, we will have enough time to look at everything with the microscope and to zoom in and see all the details of the things. And what is missing? What we lack? I think we don't have enough capacities of the cultural sector, because in my opinion, all people who are able to do something, they are doing this. We are working enormously. We know that it's very important, and we know that a lot depends upon us. І одночасно, якщо з'являються нові проєкти, нові ідеї, projects, нові виклики, some new challenges, то some new ideas, знайти нових then it's difficult to find new contractors, new
people who will execute this, так, ну, власне, implement this. And Алектина mentioned it in the morning, that замовлень багато, зв'язків багато. A lot of orders, we have a lot of connections, a lot of ties, because our colleagues from abroad and Ukrainian colleagues, they just do not have such a large pool of people to work with. And therefore, it also is related to educational aspects. So, if we are speaking about the problems that we faced before the full-scale invasion, problems with financing, then the situation is much better, although it sounds quite like a paradox. We have so many foundations who are open to giving us finances, and it's not that difficult to find, to raise some money, but to find people who are going to do this, it's quite a challenge. Now we are giving floor to our online speakers. Yes, I can hear you well. And I hope that you can hear us well too. Yes, absolutely. Я, мабуть, не буду оригінальною, коли скажу те ж саме, що, власне, час I can support this idea. Нам really, дійсно найбільше бракує часу. Він з одного боку так якось пришвидшений, бо з'являється дуже багато різних можливостей, звідусіль, які інколи просто ми не маємо змоги вчасно і ґрунтовно розреагувати. Але той час, який ми маємо, він якийсь стає через усі ці перешкоди, з якими ми стикаємося, він стає якийсь розтягнутий. І інколи той день, який має якусь певну якийсь годин, собор, він там стає значно коротший, так і відповісти, і зреагувати, і зробити все, що ми хочемо. А у нас дуже часто відбувається це просто всупереч усьому. Мені інколи видається, що коли я спостерігаю за колегами, за собою, що у нас вся ця робота, ці обсяги, які нам доводиться робити, попри всі складнощі, вони на межі якоїсь дуже певної терапії, напевно, то спосіб якось доказати, що ми можемо попри все і не думати про ті виклики і складнощі і життя, яке відбувається довкола. Я не згадала в своїй попередній відповіді про один з проєктів. Це був у формі мистецької резиденції, відбувався у нас в рамках великого міжнародного проєкту «Медікар». І ми з цього року зробили фокус на темі, і озвучили її так, як ми разом. І декілька кураторів, які є кураторами арт-свінку, теж працювали разом з нами над цією резиденцією. І цього року на декілька тижнів ми запросили батьків з дітьми взяти участь у різних мистецьких практиках, театральних і практиках візуального мистецтва. Ми зробили цей проект саме тому, що прийшло якесь певне усвідомлення, що найбільше нам бракує цього часу і просто поспілкуватися разом, і побути разом, зрозуміти, навіть інколи запитатися, як. І ми спробували давати митці, які були залучені до процесу, давали певні терапевтичні практики як дорослим, так і дітям, так і усій команді, яка була залучена до процесу. І колеги ділилися, що це просто був унікальний спосіб для них, і якось просто зупинитися, подумати над тим, що вони переживають, і в певній ігровій формі, чи залучені до мистецької практики.
відволіктись і як ми разом. Це один аспект. Інший момент, яким я хотіла з вами поділитися, відповідаючи на це питання, це велике вигорання людей нашого сектора. Ми стикнулися з тим, що багато людей пішло впродовж цього короткого часу від початку повномасштабного вторгнення. Дуже різних причин. І наша сфера мистецько-культурна, вона не має якогось безпосереднього результату. Ми дуже довго можемо не відчувати того сенсу, який ми там створюємо. І якщо порівнювати, до прикладу, з соціальною сферою, яка є просто нагальною потрібною. І тут теж відбувається щоразу. Мені здається, що ми потребуємо інколи тих моментів зупинитися і між собою просто поспілкуватися, почути себе і почути інших, що вони знаходяться в тій самій ситуації, і про ще раз голос сказати про те, що ми робимо, є потрібним в довготривалій перспективі сьогодні також. І, напевно, ці проекти, які я згадувала раніше, які мають, власне, такий соціальний аспект, чи відгук, чи допомога мистецьким середовищам, митцям, які перемістилися до Львова, чи які знаходяться в складній ситуації, є теж якимось для нас, як людей, які працюють в культурно-мистецькій сфері, такою потребою. І нам легше стає, і якось ми самі собі пояснюємо все, що ми робимо, не тільки в довготривалій перспективі, але й в безпосередньо якихось результатах, які ми можемо бачити вже сьогодні. І ця підтримка, чи ті зв'язки, які ми пробуємо і намагалися від самого початку підтримувати з колегами, які зараз знаходяться за кордоном. Відверто скажу, що складно, тому що ми потребуємо тут на місці людей, і інколи наше бажання зробити якісь ідеї, які ми хотіли б зреалізувати, нам дуже часто бракує людей. І, мабуть, це одне з одне з викликів, яке ми ще не маємо до кінця відповіді. Ми фактично якось реактивно реагуємо щоразу, коли цим стикаємося, а якоїсь довгострокової відповіді на це ми не знайшли. А будівельні процеси, я думаю, що це ми дуже хочемо і з усіх сил теж стараємося через різні винахідливі способи підрядників, які працюють зараз над простором, закінчити його. І дуже сподіваємося, що новий таймлайн, який ми для себе вибудували, буде реалістичним. Дякую за рефлексію, дякую за діагнози, Божено. Я майже переконана, що це є ширша картина українського суспільства в часі війни. Якщо ми поговоримо з медиками, вони скажуть, що бракує людей і суцільне вигорання, і це ще з часів пандемії. Якщо ми поговоримо з надзвичайниками, з залізничниками, з будь-якими професіоналами, недавно, на жаль, я мала похорон в родині, директор цвинтаря мені сказав, найбільше мені бракує людей. Тобто, хоч гірко іронічно посміхнетися, але це правда. І це тільки ця проблема, яка не вирішиться до перемоги, вона тільки поглибиться. Але крім цієї проблеми, мабуть, є ще проблеми. І я передаю естафету далі Олександрі Осадчі, яка скаже нам про це точніше. Олександр Осадча, коли йдеться про ті виклики, які, я думаю, кожному з нас доводиться проходити, це постійне віднайдення сенсу власної діяльності. І доведення і собі, те, що це потрібно, що ми маємо
витрачати той ресурс грошовий, уваги, енергії людей навколо на те, що ми робимо. І насправді ми це прекрасно відчули на етапі перед евакуацією. Я маю сказати, що на підкорці ми знали про те, що ескалація війни відбудеться вже давно. А через раз, коли йшлося про придбання архівів не харківських авторів, і коли дізнавалося, що ми приватна інституція, нас питали, а що буде раптом що? І ми питаємо, що раптом? Ну ви ж поряд з Росією, на Харків, область неподалік від, власне кажучи, від кордону, тут танкам недовго їхати. Що буде тоді? Яким чином ви забезпечите збереженість нашої колекції? Як ви доведете, що ви спроможні з тою довірою, яку ми вам інвестуємо, справитися? І коли вже ми відчували про те, що в повітрі від кінця січня все нагнітається, і всі ці розмови вони змушують замислюватись. Ми постійно з командою сумнівалися, евакуювати, не евакуювати, куди, що робити. І, власне кажучи, на 24 лютого в мене був запланований дзвінок домовлятися про евакуацію. Власне, замість цього довелося евакуювати себе. Але те, що змушувало нас кожен раз це питання відкладати, це реакція Сергія. Він каже, окей, колекція, колекція, а люди? Фактично кожного з цих авторів ми знаємо особисто. Ми маємо з цими авторами дружні стосунки. І як дбати спочатку про роботи, як ми не можемо допомогти цим людям? А і фактично ми перший місяць, ми взагалі перетворили сторінку в соцмережі Facebook на інформаційний хаб про гуманітарну допомогу в Харкові, взагалі забули про музейну діяльність, да, постили там туди прийти за допомогою, тут є волонтери, які кудись відвезуть, і лише потім з поштовху, з імпульсу іншої волонтерки Вероніки, яка подзвонила мені, сказавши, що от я допомагаю евакуювати з Харкова архіви. А ми замислилися, так, взагалі потрібно робити. І зараз колекція в безпеці, вона евакуйована в Німеччину, і ми тепер маємо можливість оперувати, але той спосіб оперування, який ми для себе обрали, все одно пов'язаний з допомогою нашим авторам. А ми зайнялися популяризацією фотографії через механізми з партнерства з, зокрема, з галереєю в Парижі. У нас є прекрасна подруга Олександра Вивейрос. Галерея не реалізує колекцію аж ніяким чином. Да? Колекція – це колекція, це окрема річ. Але ми поєднуємо, з'єднуємо галерею з нашими авторами, і нам вдалося, це дійсно, мені здається, досить велика така досягнення в за цей рік в нашій діяльності представити Харківську школу фотографії на найбільшому фотоярмарку в Європі, на Паріфото. І про Харківську школу фотографії протягом всього року писали Guardian, Le Figaro, Le Monde. Тобто топ-видання, в них почала звучати увага до нашого мистецтва. І через ось такі вокальні допомоги, окей, цей автор стає популярним ярмарку, це його фінансова допомога, його можливість існувати далі, і це те, що формує його ім'я, це те, що формує поле на медіа навколо нашого мистецтва, і такі дискретні стратегії, мені здається, що вони дозволяють нам не відступати від внутрішнього відчуття, що люди, з якими ми працюємо, це той капітал, який ми маємо. Да, це те, що ми маємо цінувати, ось ці зв'язки і ці стосунки одне з одним.
Бачите, це перебування в епіцентрі європейської being in the epicenter of European history of the 21st century and fight зараз на ситуацію в Тайвані чи Ірані допомагає нам розуміти якусь велику мету, якийсь запас майбутнього, за який ми зараз боремося в Україні. І напевно це дійсно нас найбільше підсвічує, що культурне поле України розширилося саме зараз. Що саме зараз нас питають, окей, ну то розкажіть нам про себе, хто ви такі? Ксеню, як це відгукнулося у Пінчук арт-центрі? І як би ви зараз розказали, чим це культурне поле ви намагаєтеся наситити? І чого бракує вам зараз найбільше, чи кого бракує найбільше для ефективної роботи? Area is saturated when it comes to your activity. What is missing, actually? Ксеню, чи ви там є? Ксеня, can you hear me? Ну, дуже нам шкода, що ми когось згубили по дорозі. Можливо, ще вдасться перепідключитися. Будемо чекати на це. І нам неодмінно треба вже закруглятися. І сьогодні підсумки дня також. Тому прошу вас готувати, якщо є свої якісь коментарі, рефлексії на останніх 10 хвилин. А я дозволю собі запустити останній раунд нашого спілкування тут за столом. І запитаю своїх чудових співрозмовників у Львові, Києві, Харкова і Солодара Донецька, Києва, тут у палаці Уїздовських. Як вам зараз розуміється сенс і призначення своєї діяльності? Чим ви себе переконуєте про те, що у плані відбудови України, що наше місце у цьому плані після перемоги є насправді значущим? Які для себе аргументи ви вже викристалізували і можете ними поділитися? Михайле, вам слово. Дякую. Thank you so much. Indeed. Так, як ми сьогодні вже говорили, що таке питання, яке постійно перед нами стає, і мати впевненість в тому, що ми знаємо відповідь на нього. Дуже складно, але мені здається, що це було те, чим займається фонд останні пару років, але і, в принципі, протягом всієї його діяльності, а це безпосередньо демократизація українського суспільства через культуру і мистецтво, є дуже важливим кроком в майбутнє, важливим напрямком роботи нас і взагалі нас всіх, хто тут сидить, для розвитку українського суспільства завтрашнього дня. Справа в тому, що ми бачимо, як багато організацій, культурних діячів, різноманітних активістів культури, активістів, які мріють про соціальні зміни в своїх громадах, з'явилося останні 8 років. На Донбасі, наприклад, ну, до 14-го року зрозуміло, що все було сконцентровано в Донецьку, але взагалі не було жодних натяків на те, що в маленьких громадах, в маленьких містах Донецької області будуть існувати такі організації, які є зараз. Зараз практично в кожному маленькому місті, ну, на жаль, я більше зараз говорю про те, що було до повномасштабного вторгнення, але фактично у всіх маленьких містах є ті чи іншим культурні організації, різні хаби, креативні хаби, галереї, що завгодно, які є рушеями змін в своїх громадах. І в своїй діяльності ми хочемо збільшити кількість таких громадських безпосередньо в маленьких містах, тому що зрозуміло, що в великих містах життя все ж таки легше, і гроші є, і ресурси, і люди, які розуміють, про що йдеться. В великих містах є зараз великий попит на це. Ми працюємо з багатьма новими ОТГ, які з'явилися в результаті децентралізації. Я кажу безпосередньо про реформу децентралізації, яку втілював уряд український, яка створила нові територіальні громади. Наприклад, Солодар з'явився буквально нещодавно. В Солодарі було тільки два мери за весь час його існування, і там от друга міськрада обрана минулому році, мені здається.
Тобто це фактично нове місто, яке поки що шукає, зараз, на жаль, знову таки не шукає, але я дуже впевнений в тому, що після нашої перемоги буде знову шукати своє місце і свій стиль існування, структуру свою. І ми спілкуємось з багатьма такими містами, в яких, наприклад, є новий відділ культури. З'явилися міськради, з'явилися відділ культури, і вони дійсно хочуть щось міняти. Вони питають нас, що можна робити, вони хочуть навчитися. Я в цьому бачу великий виклик перед нами всім, що ми маємо їм допомогти в цьому. І великий дуже яскраве майбутнє в тому, що ця культурне життя нарешті буде сфокусовуватися не тільки в великих містах, а й в інших громадах. Якийсь момент я бачила рух у Ксені, мабуть, з'явився був інтернет, але Ксеню, чи чуєте нас зараз? Знову ні. Чуєте? Yes, I can. Actually, okay. I can. Якщо ви ще й чули питання, то може ви хочете на нього відрефлексувати. You'd like to reflect on it. Я питала про цю культуру, яка має стати частиною плану відбудови України. Як ви для себе знаходите підстави для оптимізму? Як ви вже викристалізували аргументи, чому культура насправді є те маргінальне, що стає центральним в процесах, що відбувається зараз в українському суспільстві, в опорі, у війні, а потім у відбудові? Ксеню, зв'язок настільки поганий, що ми рідною мовою вас не розуміємо. Розпадаються слова. Перепрошую. Може ви виключите відео, і тоді вистачить потужності на звук? Тестуємо. Let's test this. Спробуйте виключити відео. Try turning off the video. Я виключив. I did. Спробуйте сказати те від початку, що ви хотіли нам сказати. Please repeat. Я буду говорити повільно. Так, I тепер краще. Slowly. Yes, now so much better. Дякую за терпіння. Thanks for your patience. Ми радо. Я що мистецтво може стати лабораторією. Ми можемо мислити разом з художниками і художницями про майбутнє. Together with artists we can think about the future. Дякую. Майже зрозуміло. Я буду вам в стилі Твіттеру щось говорити. От зараз ми вас чуємо прекрасно. Right now, we can hear you really well. Я маю на увазі, що зараз я просто зосереджена на тих роботах, які створюються художниками, художницями для виставки, яку ми зараз намагаємося закінчити до наступного тижня. І я розумію, що питання майбутнього в тому світі, і вони можуть знайти, вони можуть знаходити шляхи того майбутнє, як це майбутнє будувати. І саме we can find solution how to build the future. Головна роль культури. This is the main role of cultural institutions. Вашому треба аргументувати, що культура потрібна. Тільки цим живе. Тобто, це лабораторія мистецтва може бути і реальним місцем, можна розробляти стратегію майбутнього. Дякую. Основний меседж ми зловили. Це уява, робота уяви. Дякую.
І те, що ну в такому товаристві, як наше, не треба доводити, що культура потрібна. Погоджуюся і передаю мікрофон далі. Ксеню, вам слово. Ксеня, please take the floor. Перепрошую. Олександро, вам слово. Кінець дня. Прекрасно, я думаю, всі розуміємо. All understand, obviously. Якщо у випадку діяльності центрів сучасного мистецтва йдеться про спроби художникам моделювати образи майбутнього, то мені здається, що великою частиною задач, які перед собою має ставити музей, це акумуляція рефлексії щодо минулого. Ми маємо збирати той матеріал, який дозволить критично осмислити те, що, власне кажучи, призвело до тих подій, які ми всі, до тієї трагедії, яку ми всі проживаємо сьогодні. І українська фотографія в цьому аспекті надзвичайно показова. Вона переповнена тими символами, тими образами, тими архетипами, які визначають суспільство, його траєкторію руху, його боротьбу, його спроби, ось ці постійні сумніви між радянським, нерадянським. І ось ця історія, вона має бути не просто збережена, вона має бути критично проаналізована, вона має бути презентована широкій аудиторії. І тому майбутнє, воно не може існувати без чіткої візії минулого. Власне, і в цьому якраз є та задача, яку ми перед собою теж ставимо. Дякую. Це та переінсталяція, якої ми всі дуже-дуже потребуємо. Божено, чи чуєте нас і чи можете зробити нам добре завершення? Так, я вас чую. Yes, I can hear very well. На це питання відверто скажу, важко відповідати з кількох причин, бо зараз все, right, що зараз відбувається, і воно є настільки швидко змінним, і мені здається, що ми не встигаємо до кінця ще рефлексувати, осмислювати все, що з нами зараз відбувається. Але для мене, напевно, одне дуже чітко зрозуміло, що зараз, і про це дуже багато хто вже говорив, що сьогодні відбувається велика зміна, руйнується якийсь один канон, і починає вибудовуватися якийсь інший. Як в нашому суспільстві відбуваються ті зміни, які ми відчуваємо. Очевидно, в мистецтво є тим папірцем лакмусовим, який це один з перших відчуває і може реагувати. Ми працюємо з сучасним театром і з візуальним мистецтвом, і театр є одним з тих видів мистецтва, який може реагувати дуже швидко, і від початку повномасштабного вторгнення не тільки у нас, не тільки у нашому просторі, але загалом в нашому місті відбулося доволі багато вистав, які були реакцією на свій стан, на проживання 24 лютого, на осмислення і озвучення тих історій, які відбуваються зараз із нами. І це своєрідна фіксація того стану. І мені здається, що мистецтво може робити це якнайкраще, фіксувати і щоб дати, накопичити це, архівувати. І далі це буде нашою історією, яку ще дуже багато років нам доведеться осмислювати, дебатувати, рефлексувати. І те, де ми сьогодні живемо, є складним, але унікальним часом. І ті історії, які ми чуємо і самі проживаємо, вони будуть тими цеглинками важливого нашого майбутнього, до якого ми
ідемо після перемоги. Дякую. Від себе можу хіба додати, що з сьогоднішнього дня ділення, обговорення і рефлексій, я маю дуже чітке уявлення про те, що люди культури, професіонали культури від початку цієї великої війни не збиралися рятуватися поодинці. Ми напрацювали свої соціальні мережі, не віртуальні, а дуже-дуже реальні, дуже живі. І ми знаємо, що врятуватися ми зможемо тільки разом у підтримці солідарності, у відповідальності, і ми збираємося жити, вижити, перемогти, відновитися і процвітати разом. І в цьому є величезна запорука успіху, тому що це переводить нас як суспільство в зовсім інше етичне поле, де більше не буде закон про людина людині вовк, де навпаки, для того, щоб ти жив і процвітав, я також від цього буду мати радість і розширення своїх можливостей, і навпаки. Ми є запорукою того, що наш спільний стрибок над прірвою буде успішним, що наш, я не знаю, як сказати, летючий вулик зможе цей рій пересадити на нові ґрунти, і деякі вулики таки повернуться назад в Україну. Ми думаємо над формулами співпраці цієї діаспори 2.0, як тут вже було сказано, а для мене це навіть 3.0, бо мені здається, що перша діаспора, це, звісно, був там 91-92 рік, коли тільки шлюзи відкрилися, тоді заробітчанська діаспора кінця 90-х, 2000-х, і зараз щось зовсім інше, що відбувається, коли багато із нас знає ці приклади, коли люди виїхали, тому що треба було рятувати когось, але вони всією душею хотіли залишитися, і багато з них вже повернулися в країну, незважаючи на те, що ризики не зменшилися, навпаки, зросли. І тому сьогоднішня наша ця панель має великий сенс, і я дуже-дуже дякую нашим співрозмовникам. Мої кілька прикінцевих зауваг перед тим, як запитати вас про питання, які зараз мерехтять у вас в голові, пульсують і мучать, або про рефлексії дня, який, власне, ото закінчується. У нас тут є багато мікрофонів, ми можемо один з них чи два передати в зал. Є питання, є коментарі з радістю. Дякую, чути мене? Чути, по-моєму. Добре. Власне, тут прозвучала така теза кілька разів про співпрацю ресурсів, про те, що нема кого залучити до співпраці. Власне, чи ви думали, чи може у вас є якісь бачення того, як би це можна було використати для розвитку якоїсь співпраці з тими людьми, хто виїхав, можливо, якось з-за кордону заповнити цей якби брак людського ресурсу? Дякую. How to fill the gap of human resources? Для нас, в принципі, ніколи не було різниці, де люди знаходяться. Really. Дивились на географію, постійно працювали вже задовго до ковіду онлайн і віддалено. Знаходяться будь-де. В принципі, коли я про це говорю, з моєї точки зору, я все ж таки дивлюсь на загальний, якщо можна сказати, ринок праці. The big picture of the labor market in Ukraine and outside of Ukraine. Moreover, людей, які знаходяться поза Україною зараз, складно сказати, на жаль, не на жаль, ефективніше, маючи світло, маючи зв'язок, деякі речі можна зробити в той час, як знаходячись в Україні, це зробити складніше. Тому, звісно, беремо до уваги всіх, і тут ще цікава думка, нагадала сказати, що коли я спілкуюсь з колегами за кордону, з іноземних культурних організацій, центрів, вони постійно мені кажуть, що вони дуже здивовані, тому що українці, які приїхали в Європейську Україну, вони, більшість їх,
вважають, що вони тут тимчасово, що вони дуже швидко повернуться, що вони не збираються тут надовго закорінюватися, шукати постійну роботу, інтегруватися в спільноту, тому що кожен з нас вірить в перемогу, що вона наступить дуже швидко, і хочуть повернутися як можна скоріше і брати участь в культурному житті українських культурних організацій. От, і мені здається, що це теж важливо проговорити, що, в принципі, більшість культурних діячів, які виїхали, все одно продовжують працювати на українській культурній інституції. Олександра? Це те питання, яке для нас в нашій діяльності ніколи, власне кажучи, не виникало, тому що ми і так постійно співпрацювали з людьми, які знаходяться в різних куточках світу, із Оленою, яка в Британії, з Каліном Крузе, дизайнером фотокниг, який в Німеччині і так далі. Але ми розуміємо, що тут, напевно, не вистачає іншої ланки, не вистачає люди продукували вже якийсь продукт, який ми презентуємо від музею, а і далі він вийшов існувати своїм життям. А щоб люди приїздили в Україну і на місці працювали з місцевим контекстом. У нас була ідея, яку, звичайно, що навряд чи вдасться реалізувати до настання спокою та перемоги в Україні. Це дослідницькі резиденції на базі музею. Які б дозволили знайомити людей, які знаходяться абсолютно поза контекстом пізньорадянської фотографії, сучасної української фотографії, щоб вони далі несли ці думки, образи в свої контексти, верталися. Це має бути такий постійний пінг-понг, який на академічному рівні в нас досить слабко представлено, оскільки Україна як наукова точка, вона знаходиться поза зоною погляду Заходу, умовного. І як мистецька точка, ми теж маємо створювати магніт для того, аби люди приїздили та дивилися. Як це в даних умовах, в наших чинних умовах створити? Це допоки питання. Дорогі друзі, маємо ще запитання. Іду в інший край передавати мікрофон. Дякую. Може прозвучати трошки провокативно, але з жодного якби заміру поставити когось за незручне положення немає, просто цікаво. Бо частина людей, яка виїжджає з України, вона потім не повертається. І питання щодо творів мистецтва, ті, які виїхали, я так розумію, що це відбувалося досить спонтанно, і це не було там певних процедур, там тимчасового вивозу інших. Тобто, наскільки це питання для вас істотне, наскільки ви його для себе пропрацьовували, які у вас плани, і може у вас є свій прогноз на те, скільки повернеться, скільки не повернеться. Дякую. Хто готовий? Бо я, може, ми Ксеню підключимо? Ксеня хоче сказати. Так, хочу. Я... По-перше, хочу передати вітання Валерії Шилер, яка знаходиться зараз в залі. І я дуже рада, що ми тепер знову співпрацюємо. Вітаю її з поверненням в інституцію, хоча вона зараз наразі живе в Берліні. І я дуже рада, що ми зі свого боку стали більш флексібл. І ще я хочу сказати, що я дуже вдячна зараз тим українським культурним діячам-діячкам, які живуть зараз в Європі. Тому що це дуже важка і велика праця кожен день комунікувати і кожен день відбиватися, бути голосом, бути адвокатом постійно. І тож я дуже... хто зараз там повернеться, тому що
Я впевнена, що ми створимо тут нові інституції, нові місця, нові проекти. Але насправді хай всі живуть своє життя, яке хочуть. Я рада, що зараз з'явилися можливості для людей професійні і освітні. Тож і ми зі свого боку теж будемо готові до того. Я маю на увазі тих, хто зараз в Україні працює в інституціях, бути більш гнучкими, тому що раніше ми взагалі не працювали ні з ким, хто був би не тут, не в Києві, не ходив би на роботу. І тому на те теж є свої причини. Але зараз ми стали більш гнучкими, і до цього всіх закликаю, тому що головне зараз це мислення, це оце загальне поле інтелектуальне, і тож ковід нас навчив цим інструментам, як можна працювати. Так, це вже для нас не нове, ми це все вміємо, тож ось вам крапелька оптимізму. Дякуємо. Ми завершаємо. Сказали, що це вже останнє мусить бути питання, але це не значить, що наша дискусія переривається. На жаль, наші спікери з Києва і Львова не почують того, що ви скажете, але кулуари будуть, ми це обіцяємо. Отже, відповідаючи на чудове питання про долю картин, чи арт-об'єктів, чи плівок фотографічних, які опинилися зараз за кордоном, я хотіла би відповісти історією, прикладом із набуттям Вірменією своєї, ну, скажімо так, семі-незалежності на початку ХХ століття, коли Єреван став столицею Вірменської республіки, потім Вірменської соціалістичної республіки. Вірмени всього світу кинули клич про те, що у Єревані створено і відкрито музей Айвазовського, який майже не має картин Айвазовського. І вірменська діаспора в цілому світі вважала на той момент своїм символічним завданням, своїм боргом перед батьківщиною знайти, викупити і переслати в цей музей роботи великого майстра. Зараз це найбагатший музей в світі із найбільшою колекцією, персональною, одноосібною колекцією робіт Айвазовського. Чому я про це згадую? Тому що мені здається, що для українців, але і для іноземців буде престижем передати роботи, які вони знайдуть в себе, можливо, навіть ті, про які ми не знаємо, які були вивезені ще в часи Другої світової війни або політичною еміграцією у Нерівською кудись там, в європейські країни, і тепер буде, мені здається, цілий тренд повернення цих скарбів, або принаймні спільного використання цієї спадщини із тими інституціями, музеями, де вони є, архівами, і тими, ну, електронними можливостями чи онлайн-можливостями ділитися, які ми зараз маємо. Мені здається, що це дійсно є ключиком до такої проблеми. Натомість я хочу подякувати всім, хто брав участь. Я хочу нагадати, що культура допомагає нам ставати рідними незнайомцями, розпізнавати себе, розуміти кола взаємної солідарності і не переставати допомагати, не переставати клопотатися і опікуватися одні одними. Sharing is caring. І сьогодні ми займалися саме цим. Ми займалися і тим, щоб піклуватися одне про одного, і нарешті зробили наголос про те, що треба часом піклуватися і про себе. Попіклуйтеся про себе. Хай у вас буде гарний вечір. І дуже-дуже дякуємо всім за насичений день. Це була перша ітерація ArtsLink навколо України і української культури. Нас чекають ще два насичених дні спільної роботи. Дякую всім.